переселенці з Донецької області. У мене є діти, у мене їх 5. Я у декреті, поки вдома сижу. Перед холодами треба дітям взуття, шапки, теплий одяг. Шапки і перчатки. Ова! Страшно, що все лежить на моїх плечах, що я можу не впоратись. У мене підтримка був чоловік, допомагав, а зараз лише я. І це дуже тяжко.